Системи ППО потрібні Україні і для захисту своїх енергооб'єктів. І, власне, про стан енергетики після російських атак і чи будуть зростати тарифи на електрику, про все це ми будемо говорити далі. Ми долучаємо до нашого ефіру Миколу Колісника, заступника міністра енергетики. Пане Миколо, я вас вітаю. Доброго дня. Ну, пропоную почати з тарифів. Це тема, яка завжди хвилює людей, бо зараз деякі експерти, навіть народні депутати, почали лякати тарифами ледь не в 7 гривень. Давайте спробуємо розібратися, коли може бути ухвалене таке рішення щодо перегляду тарифів, чи може воно бути ухвалено, які варіанти взагалі можуть бути тут? Станом на сьогодні такого рішення немає. Ми розуміємо, що є наслідки обстрілів по об'єктам енергетичної інфраструктури. Вони є значними. Продовжуються розбори таких завалів по об'єктам енергетики. Тому на сьогодні остаточної суми немає, яка необхідна для відновлення. Продовжуються підрахунки, утилізація наслідків по об'єктам. І в результаті лише можна буде сказати, яку суму необхідно для того, щоб відновити енергетику перед опалювальним сезоном. Угу. А загалом, яка зараз ситуація в енергетиці? Наскільки значний дефіцит? Чи вдається його покривати? Яким чином? Ситуація є контрольована. Виходячи з мережевих обмежень, на сьогодні діють графіки погодинної обмеження електричної енергії на Харківщині та в окремому регіоні Кіровоградщини по промисловості. Є через негоду певні відключення світла приблизно 2,5 тисячі споживачів, які, власне, сьогодні ж були активними діями енергетиків повернуто постачання електричної енергії. Якщо брати систему в цілому, той дефіцит генерації, який на сьогодні маємо, вдається збалансувати в окремі години імпортними постачанням, деколи, на жаль, аварійними. Але ми намагаємось, як Кабінет міністрів, надано можливість промисловим підприємствам використовувати імпорт, що дає змогу збільшити і гарантувати постачання електричної енергії для їх потреб. Таким чином ситуація більш керована та енергосистема більш збалансована. Угу. А як багато доводиться імпортувати електроенергії? Які країни нам надають цю допомогу? Міністерство енергетики активно працює над тим, щоб збільшити доступну потужність по міждержавним перетинам. Зокрема, на сьогодні є окремі домовленості щодо україно-словацьких міждержавних перетинів. Є діалог щодо україно-польських. За цими перетинами, власне, працює і комерційні взаємообмін електричної енергії, імпортно-експортної операції. В першу чергу сьогодні нас цікавить збалансування внутрішнього ринку в частині імпорту, щоб ринок самостійно, бачачи комерційну доцільність, контрактував і покривав дефіцитні години імпортною електроенергією. Проте в той же час ми дивимось і активно вживаємо кроки для відновлення можливих об'єктів енергетики, які були вражені, це як розподіл, так і генерація, для того, щоб збільшити внутрішню доступну потужність. Розглядається питання децентралізації енергетики, додаткового встановлення генеруючої потужності, малої і середньої потужності по всім регіонам. Така потужність буде менш вразлива ракетним обстрілам ворога. Досить активно взаємодіємо з нашими європейськими партнерами, зокрема, ефективна взаємодія через фонд відновлення енергетики, ініційований міністром енергетики Глущенко та нашими європейськими партнерами. Щоденно фактично маємо комунікації з нашими європейськими партнерами, міністрами, для того, щоб привернути, по-перше, їх увагу, і щоб ця їх реакція на ці обстріли була більш системною та мала наслідки в вигляді міжнародних санкцій на країну-агресора та його компанії. І друге, щоб отримати технічну допомогу, отримати деталі необхідні та обладнання необхідне для того, щоб швидко здійснити відновлення в уражених і знищених об'єктів.
От ви згадували вже про обмеження споживання електроенергії для промисловості, для бізнесу в вечірні години. А наскільки великий результат цих обмежень і наскільки болючими є ці обмеження для бізнесу, для економіки загалом? Чи є от зворотний зв'язок від підприємців? Ну, перш за все, хочемо сказати, що ми розуміємо необхідність підприємств працювати в безперервному циклі. Тому ми намагаємось допомогти, дати фінансові інструменти та технічну можливість встановити додаткову потужність за можливості, яка ніколи не буде лишньою, як резервна потужність для потреб і промисловості, і комунальних підприємств. Надається Кабміном можливість імпортувати до 50% від власних потреб, які гарантують постачання 100% електричної енергії для промислових підприємств. Тому надано інструменти, які можуть використовуватись бізнесом для гарантії функціонування, попри навіть певні мережеві обмеження, які існують в окремих зонах розподілу, тобто в окремих областях. Проте в той час хочемо зауважити, що саме взаємодія в частині перенесення виробничих процесів на менш пікові години навантаження, це обід або нічна пора доби, дає змогу розвантажити систему, розподілити існуючу доступну потужність для потреб всіх споживачів раціонально, справедливо, і власне в взаємодії знаходиться власне і баланс. Також закликаємо побутових споживачів використовувати побутові прибори, праску, інші речі, не в вечірній пік з 7 до 9 вечора, та не ранок з 7 ранку до 9 ранку, а в інші години. Загружати праску в нічну більш пору. Тоді, коли ми можемо і маємо достатньо потужності для всіх потреб. От ви зараз закликали людей, ми часто закликаємо обмежити споживання електроенергії в вечірні години. А чи є якісь дані з приводу того, наскільки люди сумлінні? Чи справді вони вимикають такі енергозатратні прилади? Наскільки зменшується споживання? Чи зменшується воно взагалі зараз в ці години? Ми бачимо, що люди починають реагувати. Але найбільшу реакцію ми розуміємо, побачимо в під час максимальних температурних показників, коли буде жарко і більшість почнуть включати кондиціонування, системи кондиціювання повітря, які є досить енергозатратними. Тут ми якраз закликаємо розглянути інші технічні засоби, інші варіанти для того, щоб не навантажувати такими пристроями енергосистему, коли буде вже більш жарка погода. До речі, щодо погоди, от зараз, ну прямо скажемо, не дуже так тепло. Це зараз якось впливає на споживання електроенергії? Чи більше люди, ну, включають обігрівачі, наприклад? Відверто кажучи, зараз якраз помірна температурна погода, оскільки ми пройшли температурні показники 18+, ми пройшли опалювальний сезон, ми знаходимося вже фактично в міжопалювальному сезоні, тому, звісно, ми бачимо вплив на енергосистему, виходячи з температурних показників та інших, насправді, аспектів. Проте температурний показник і ефективність споживання є одним із ключових, тому, власне, ми і закликаємо населення споживати відповідально. Адже енергосистема є насправді стійкою, пройшовши стільки обстрілів, ми контролюємо ситуацію, подаємо електричну енергію для потреб всіх категорій споживачів, побутових, промислових, комунальних. В той час ми вживаємо максимально, повірте, кроків для того, щоб знайти резервне живлення для таких критичних об'єктів, як комунальні підприємства, лікарні та інше. І знайти достатню кількість інструментів фінансових, щоб зацікавити бізнес працювати ефективно в сегменті електрозабезпечення. Ну і ще буквально менше хвилини часу маємо, але хочу все ж таки запитати, якщо можна коротко відповісти, чи почалася вже ремонтна кампанія з відновлення оцих зруйнованих нещодавно енергооб'єктів? Звісно, 24/7 завдяки Збройним силам України ми маємо можливість працювати на об'єктах, відновлювати їх. Енергетики десь ще ДСНС
розбирають завали, активно відновлюють ті об'єкти, які можливо. Ми взаємодіємо кожен день з європейськими партнерами, щоб отримати чим швидше необхідне обладнання для заміни та переобстановлення. Знаходимо варіанти тимчасових схем приєднання та подачі електричної енергії там, де це необхідно. Окрема увага, звісно, до таких регіонів, як Харківщина, де є окремі плани швидкого відновлення генерації та резервного живлення. Тому, власне, маємо короткострокову, довгострокову стратегію, яка перш за все полягає в децентралізації та нарощенні додаткової потужності, додаткової генерації. Пане Миколо, дякую, що знайшли кілька хвилин, щоб відповісти на наші запитання. Нагадаю, це був Микола Колісник, заступник міністра енергетики України.